Нарада це те, що з книжку онлайн можна покласти всіх використовуватися 100%. Ну, ще такого немає де в Україні, це 100% шкіл користується з книжку онлайн. Так ось я відвідав чудовий запад по мистецькій ліцей. Там також класно використовується цифрові технології, багато інтерактивних дошок. І на уроках будь-яких, не тільки інформатики, використовуються цифрові технології. І це дійсно робить уроки максимально цікавими. Світ, на жаль, біжить вперед. На жаль, у нас два ситуації таких пандемій, не тільки по ковіду, у нас бували такі ситуації, що погрибок були, школи не працювали. І використання цифрових інструментів допомагає нашим дітям отримати безперервну освіту. Звісно, без вчителя неможливо отримувати освіту, і вчитель завжди необхідно буде. Але все ж таки, використовуючи цифрові технології, уроки будуть максимально цікавими.